ти його надихаєш. Правильний компроміс. Да. Ну, але ж там безумовно, як просто брату, як родичу. Ну, він же твій родич, правильно? У нас проєкт називається «Вишиті болем», тому що це був історії про біль, про травму. Але ми їх проживаємо, вишиваючи життя. А тут легко знайти зорі, тут легко знайти побут, тут легко знайти людські постаті. Конкретному рушнику тут є зелені чоловічки 2014 року. Наш дизайнер дуже акуратно і дуже вдало, Богдан Гдаль, вислухав потреби наших психологінь, що зображувати. А ми, як вишивальниці, звісно, наполягали на тому, що ми ніколи не будемо зашивати буквально біль. Ми можемо дати символьний ряд, який притаманні нашій культурній традиції. І ось на нашому дереві життя ви можете побачити червоні, чорні квадратики. Так, червоне складається, це наші здобутки нашого життя, а чорне – це втрати. І були ми в цей стовбур і ще… Ось саме така мова мистецтва, вона досить є безпечною абсолютно для всіх. Для суспільства, яке також вже є травмованим силу того, що інколи нам подають інформацію в оголеному вигляді. Фото, репортажі, тобто історії такими, які вони є насправді. А власне, ось така репрезентація пережитого досвіду, вона дуже важлива абсолютно для всіх. Для суспільства, для того, щоб стати співчутливими, сенситивними, емпатійними до таких людей. Минув тиждень, що ночі греміло. Одні окупанти пішли, але прийшли інші. І обшуки стали іншими. Є дуже багато спільного цих жінок, які цей досвід пережили. Насправді багато жінок, а це далі відкрито навіть з психологами не говорять, просто вони по певних тригерах, по певних речах бачать, що цей досвід у них точно був. І ми зібрали цю інформацію, написали ці історії, погодили їх з психологинями, зробили їх максимально нейтральними і анонімними, щоб ніхто не міг себе впізнати в цих історіях. І переклали їх на мову рушників.